Українські спецслужби продовжують знешкоджувати російських військових на окупованих територіях України. СБУ та ЗСУ вдарили по секретній базі окупантів у тимчасово окупованому Мелітополі. Внаслідок ракетної атаки є поранені серед російських командувачів. Із джерел стало відомо, що Служба безпеки виявила, що окупанти організували свій штаб на місцевому моторному заводі. Інформацію передали військовим, а потім разом із ними відпрацювали по цілі. В результаті ракетного удару було поранено командувача 58-ї армії РФ, яка воює на Запорізькому напрямку, а також їхнього начальника штабу. Крім ватажків окупантів, постраждало ще декілька десятків ворожих офіцерів. За даними джерела, близько 10 із них загинули. Нагадаємо, 19 вересня міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив про щонайменше 5 гучних вибухів. Як він відзначив, ППО росіян не встигає працювати. Також він додав, що найгучніше було в районі автоколор Літу. Тоді Збройні сили України також завдали удару по штабу росіян. Згодом також з'явились супутникові знімки із геолокацією бази окупантів. На світлинах видно, що до 19 вересня будівля не мала тих пошкоджень, які чітко видно після цієї дати. Росіянам стає все більш небезпечно територію України, яку вони тимчасово захопили, тож вони там залишаються із довічною повісткою, тільки вже не на життя.